Черкаській обласній прокуратурі відбувся спільний брифінг за участі керівників обласної прокуратури, управління Служби безпеки України в Черкаській області, головного управління Нацполіції в Черкаській області. Темою брифінгу стали результати проведених комплексних заходів та етапів розслідування воєнного злочину після нанесення ракетного удару по місту Умань 28 квітня цього року. Цієї трагічної ночі в Умані загинуло 23 цивільних особи, серед яких 6 – це діти. Ще 9 цивільних осіб зазнали поранень, а одна особа вважається зниклою безвісті. Крім того, зазнало ушкоджень 7 житлових будинків, 6 підприємств та 70 приватних транспортних засобів. За даним фактом, слідчим відділом Управління Служби безпеки України в Черкаській області невідкладно було розпочати досудове розслідування з правовою кваліфікацією за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів і звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством». На сьогодні встановлено, що 28 квітня 2023 року приблизно о 2 годині екіпажем ракетоносця-бомбардувальника Ту-95 МСМ, зліт якого здійснювався з аеродрому Оленя міста Оленігорськ Мурманської області країни-терориста, на виконання наказів командира підрозділу підпорядкованого командувачу дальньої авіації Військово-повітряних сил, повітряно-космічних сил, Збройних сил Російської Федерації, відповідно на виконання наказів останнього, з повітряного простору над Каспійським морем, серед іншого, здійснено пуск 2 крилатих ракет типу Х-101, які у 4 годині 29 хвилин того ж дня вразили 2 цивільні об'єкти в місті Умань. На підставі зібраних доказів 28 листопада слідчим слідчого відділу Управління Служби безпеки України в Черкаській області за погодженням з прокурором обласної прокуратури, зазначеному воєначальнику ворожої армії, повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме у відданні наказу про вчинення дій, спрямованих на порушення законів та звичаїв війни, що передбачені міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, поєднаних з умисним вбивством, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Було створено відразу ж 12 слідчих оперативних груп, забезпечували охорону публічного порядку та безпеки 6 нарядів служби реагування патрульної поліції. Також було задіяно понад 240 працівників Національної поліції до цих заходів, які тривали декілька діб. В ході проведення першочергових слідчих дій було проведено працівниками саме поліції, було проведено 20 оглядів місця події, 82 допити потерпілих, це мається на увазі власники квартир, та 75 допитів свідків. Також із важливої роботи, яка була виконана слідчими Національної поліції, це було 23 огляди трупів, і також слідчі Національної поліції призначили вже 23 судово-медичні експертизи. Також, крім ГУНП в Черкаській області, були задіяні також поліції з центрального органу управління, тобто з Національної поліції, з головного слідчого управління, та були надавали допомогу слідчого управління ОНП в Київській області, які надали обладнання для швидкісного встановлення ДНК-профілів. І прямо на місці події були встановлені родичі загиблих, відібрані в них відповідні зразки, і за понівечними ними рештками трупу було встановлено 11 осіб, тому що іншим шляхом, на жаль, не було можливо встановити особи загиблих. Розслідування цього злочину провадження не завершено, проте ми можемо говорити про певні проміжні етапи цієї роботи. Було проведено сотні слідчих дій, зокрема понад 130 оглядів різних варіантів. Це місце події загиблих, рештки, пошкоджені автомобілі тощо. Проведено, призначено та проведено понад 70 експертиз. Генетика, судово-медичний комплекс, експертиза зброї, вибухотехніка і так далі. Деякі з них тривають. Проведено низку слідчих експериментів. 228 осіб визнано як потерпілими. Допитано значну кількість осіб
як свідки. З перших хвилин прибуття слідчих груп СБУ, слідчих та оперативних груп, а також поліції, робота була спрямована на виявлення ознак злочину, слідів злочину, доказів злочину, їх збереження. Дякуючи грамотно організованій рятувальній операції та роботі обласної влади, міської влади Умані, а також головного управління ДСНС Черкаської області, швидко та оперативно було знайдено рештки ракет, що дало змогу ідентифікувати марку ракет Х-101, партію та рік виробництва. Оголошено про підозру командувачу дальньої авіації Військово-космічних сил РФ генерал-лейтенанту Кабулашу. Встановлено, що цей, я би назвав його, професійний кривавий вбивця є уродженцем України, міста Одеса. Наразі проживає в місті Москва. Він чітко розумів, що удар буде нанесено по цивільним об'єктам, і саме він є відповідальним за віддання наказів. Цей вбивця має багато військову кар'єру. Зокрема, він є учасником першої та другої чеченських війн, де здійснював бомбардування різними типами, в тому числі заборонених міжнародними конвенціями. Загарбницькі війни Росії проти Грузії, як командир штурмового авіаційного полку. Приймав участь, а також його підлеглі, у знищенні мирного населення Сирії. Від початку повномасштабної агресії він бере участь у війні проти нашої держави. Під його керівництвом відбувалися килимні бомбардування вперше з Другої світової війни Маріуполя, а також нанесення ударів по містам і іншим населеним пунктам нашої держави. А 28 квітня його підлеглі нанесли удар по місту Умані. Робота СБУ та колег була і є довготривалою кропіткою, оскільки ми прагнули отримати всі необхідні докази даного злочину. Зібрані докази є повними, беззаперечними. Ми надіємося, що дані докази будуть в подальшому передані та використані в міжнародних кримінальних інстанціях для того, щоб не тільки Кабулаш, а й його підлеглі пристали не тільки перед українським правосуддям, а й перед міжнародним кримінальним судом. Оскільки вони є фактично воєнними злочинцями світового рівня.